Тим часом сам Кабмін на себе планує витратити більше, ніж 1 мільйон гривень на ремонт будівлі. Точніше, лише одного крила. Права сторона потребує термінового втручання будівельників. У віснику державних закупівель йдеться про ремонт 5-го поверху та впорядкування 2 санвузлів на 3-му та 4-му поверхах. Гроші за роботу отримає товариство «Побут.РМ.Будматеріали». Воно вже здійснювало там ремонтні роботи і раніше. Нагадаю, не так давно в будинку уряду замінили дерев'яні перекриття на залізобетонні плити. Саме через цю заміну і виникла необхідність ремонтувати кабінети на 5-му поверсі. Окрім цього, як стверджують в Інституті будівельних конструкцій, основа будівлі Кабміну поступово деформується, тож, можливо, скоро доведеться ще більше грошей взяти з держскарбниці, як же уряду з поламаними крилами.